Видача будівельного паспорта за додаткову плату. На Львівщині правоохоронці припинили корупційний бізнес головного архітектора району. Хапугу впіймали на гарячому в його службовому кабінеті якраз під час отримання хабара. Окрім щойно нелегально зароблених 5 тисяч гривень, під час обшуку в кабінеті поліцейські виявили ще 560 доларів та 45 євро. Схильному до незаконного збагачення загрожує позбавлення волі терміном до 10 років. Наразі проводиться досудове розслідування. Та поки правоохоронці перевіряють причетність зловмисника до скоєння інших правопорушень, в архітектора Хапуги різко погіршився стан здоров'я. І зараз він перебуває в медзакладі.